Моя тема – це поведінка людей під час дебатів, побудова фраз, заборонені прийоми. Я би ще сюди додав жестикуляція, тобто невербаліка, одяг, технологія маніпулювання. Це, як правило, те, що найбільше цікавить. І це те, про що ми сьогодні говорити не будемо. Це не тому, що я проігнорував організаторів і не готувався до зустрічі. Просто на моє глибоке переконання і з мого власного практичного досвіду. Це взагалі не головне. Це важливо і треба це знати. Але це все написано в книжках. Ви це все вже читали. Але без реальної практики публічних виступів і дебатів воно не має ніякого значення. Тому я хотів би сьогодні, оскільки я не професійний лектор і мені це можна, я хотів би вам говорити про речі, які, на мою думку, суб'єктивну думку, є важливими. Я практикую такі речі, тобто, можливо, те, що я буду говорити, буде спірним. Є навіть такий термін контроверсійним. І ви будете з цим не згодні. Я роблю це свідомо, оскільки я виграю в будь-якому випадку. Якщо ви побачите в цьому щось корисне і почуєте, я не даремно прийшов. Якщо ви будете не згодні з тим, що я сказав, значить ви вже задумались над проблемою і знайдете своє рішення. Отже, на мою думку, є кілька головних правил в житті. Це не тільки питання дебатів, це у будь-якій публічній діяльності. Правило перше. Не бійся, не проси, не плач. Насправді це правило радянських дисидентів, тобто людей, які були арештовані радянською владою за політичні переконання. І це правило, яке вони принесли з собою на свободу з місць, де вони відбували це покарання. Це правило, яке допомагало їм вижити в тих дуже складних умовах. Але насправді правила публічної суперечки, публічного життя не набагато толерантніші, ніж правила спілкування в тих умовах. Отже, що означає «не бійся»? Не бійтеся говорити те, що ви думаєте, і ніколи не вважайте, що те, що ви говорите, може бути нерозумним. Навіть в точних науках люди дозволяють собі сумніватися. 2 помножити на 2 не завжди 4. В житті бухгалтер вам ще накине ПДВ на цю суму. Якщо би Лобачевський свій час повірив всім своїм попередникам, що паралельні лінії не перетинаються, він би ніколи не створив свою геометрію. Ми з вами працюємо в публічній сфері, а це не просто неточна наука. Тут нема правил, нема узагальнень. Все, що ви робите в публічній сфері, є унікальне. І тому ви праві в той момент, коли ви щось робите. Все, що ви прочитаєте в книжках, все, що ви почуєте від інших людей в сфері дебатування, спілкування, це просто чийсь практичний досвід, який прикладений на конкретні умови, в яких перебувала саме та людина. І тому цей досвід ви повинні враховувати, ви повинні про нього знати, але ніколи його не копіюйте, бо ваші умови унікальні. Ніколи, практичне правило, не підвищуйте голос, коли ви ведете діалог, спілкування. Крик – ознака поразки. Завжди, повторюю вам на цьому, ніколи не підвищуйте голос. Не проси. Не просіть ні в якому вигляді, ні прямо, ні підсвідомо. Коли ви будовуєте свою промову, ніколи не простягайте руку. Ви маєте пам'ятати, що в простягнуту руку кладуть тільки милостиню. В простягнуту руку ніколи не вкладають прапор перемоги. Тому постарайтеся виключити зі своїх промов, по можливості, звичайно, фрази на кшталт «Чи не могли би ви розглянути можливість та подумати над нашою пропозицією» і так далі. Ви поки закінчите цю фразу, люди, до яких ви звертаєтеся, вже забудуть, про що ви починали говорити, а люди, які вас не слухали,
вловлять тільки інтонацію. Ви щось просите, ви не лідер. Альтернативою цьому є тільки два варіанти поведінки. Вимагайте або пропонуйте. Ви побачите, що в такому випадку ви будете завжди на крок попереду суперника. Він буде наздоганяти, він буде думати, як відповісти на ваші ініціативи, він буде виправдовуватися. І третя теза – не плакати. Є два крайніх твердження, які можна почути від людей. Одні люди кажуть «ніколи не признавайся». Другі люди кажуть «треба визнавати, завжди треба визнавати власні помилки». Я висловлю, можливо, доволі контроверсійну думку, але я би вам радив сформулювати це правило для себе таким чином. Ніколи не признавайся у власних помилках перед сторонніми людьми. Тільки перед собою. Тому що визнання помилки перед собою дозволяє вам оцінити все, що було зроблено, і виправити цю помилку в подальшому. Визнання помилки перед людьми, якщо це тільки не є технологічним кроком, потрібним для досягнення конкретної мети негайно і зразу, люди, як правило, сприймають як вашу слабкість. А є одне доволі загальне правило, воно психологічне, воно тут у людей в голові. Люди люблять лідерів, переможців і людей, які йдуть з гордо піднятою головою. І тому ви маєте пам'ятати, що дуже важко повзати з гордо піднятою головою. Правило друге. Пістолетом і добрим словом ви від клієнта завжди доб'єтеся більшого, ніж просто добрим словом. Добре слово – це ваша теза, ваші аргументи, все, що ви хочете сказати логічного, все, що говорить на доказ вашої тези. Тому, безумовно, виступ треба готувати. Враховуйте три позиції, які, знову-таки, на мою суб'єктивну думку, є важливими при підготовці подачі матеріалу. Ви маєте висловити тезу, те, що ви хочете сказати, дуже коротко і зрозуміло. Ви маєте придумати кілька аргументів на користь цієї тези. І після того ви маєте намалювати картинку, яка уособлює собою те, що ви хочете сказати. Причому саме в такому порядку. Теза, аргументи, картинка. Одна з найпоширеніших помилок, я не знаю чому, але навіть люди досвідчені, люди з величезним досвідом, вони цю помилку, як правило, не можуть викорінити. Людина перед тим, тобто вона міняє порядок. Вона не говорить тезу, аргументи, картинка. Вона спочатку обґрунтовує те, що вона має сказати, а потім говорить те, що вона хоче сказати. На прикладі це виглядає приблизно так. Тобто людина каже, вчора мені розказали анекдот, він такий смішний, ми так довго сміялись, ми просто повзали від нього. І тільки після того починає розказувати, вже нікому не цікаво. Людина думає, що вона насправді робить рекламу тому, що вона має сказати. Це не так. Це йде від невпевненості в тому, що люди оцінять те, що ви хочете сказати, так, як ви хочете. Тобто ви підсвідомо готуєте людей до правильної реакції, а люди підсвідомо відчувають, що ви не впевнені в тому, що ви. Тому завжди спочатку говоріть те, що хочете сказати, тоді наводьте аргументи, а потім малюйте картинку. Чому малювання оцієї картинки є важливе? Бо це є, власне, той пістолет, який додається до доброго слова. В будь-якій дискусії є третя сторона. Є ви, є ваш опонент і є громадськість. Якщо ми говоримо про дебати, є судді. Тобто завжди є більша чи менша група людей, думка яких є важлива для вашого опонента. Ви маєте знати цю групу людей, і якщо те, що ви будете говорити, буде впливати на тих людей, це пістолет для вашого опонента, для того, щоб він погодився з вашою тезою. Чому це так важливо? Річ у тому, що ми з вами, говорячи про публічні виступи, про спілкування, ми знаходимося в дуже неконкретній сфері, яка опирається на людські емоції. Є дуже багато людей, які ніколи не визнають вашу правоту. Який би ваш виступ не був підготовлений. Ніколи і ні при яких обставинах, тому що їхній характер – це бійці, які б'ються до останнього.
І тому важливо, щоб він знав, що з вами то може він і не погодиться, але він втратить свій образ, свій імідж, свої бали перед очима тих, думка кого для нього є важлива. І на чому я хочу наголосити, чому саме тут важливо не аргументи, а малювання картинки. Ви не задумувалися, чому, я скажу так, почнемо з того, що найбільший досвід переконання має церква. Ви не задумувалися, чому священник спочатку каже «не убий», потім читає Євангеліє, а потім починає казати казання, тобто він пояснює це Євангеліє. Це тому, що він працює з великою аудиторією, а люди приймають рішення серцем. Ви, якщо запитаєте своїх батьків, особливо старше покоління, які прийшли з церкви, про що говорив сьогодні священник, я так відчуваю, що в 99 випадках із 100 вони вам скажуть, що дуже гарно він говорив сьогодні. І нічого конкретного. Тому що люди, це треба розуміти, це не значить, що люди дурні. Це просто треба розуміти, що велика частина людей сприймає інформацію не головою. Вона не аналізує те, що говорять люди, це складно. Вони приймають рішення серцем. Тому теза перша важлива – не убий. Це вони запам'ятали. А закінчується картинкою про те, як ти будеш горіти в пеклі, якщо ти уб'єш. Якщо би я до вас, я представляю Івано-Франківськ цемент. Я думаю, що ви не дуже це собі зафіксували, коли Лада мене представляла і так далі. Але якщо б я зараз сюди вийшов в касті, ви б запам'ятали, ви сказали, я не знаю, що він говорив, але це хлопака був з Івано-Франківськ цементу, нормально говорив. Тому добре слово само собою і пістолет обов'язково за пазухою. Як доказ того, що люди приймають рішення не мозком, а серцем, я не знаю, як у наших колег в Румунії і в Угорщині, але в Україні, ви подивіться в політику. Якщо б люди приймали рішення розумом, у нас б вже давно був комунізм. Тобто в парламенті не були б одні розумні люди, президентами були б одні розумні люди. Але люди голосують серцем. Але навіть ми можемо себе вважати, що ми розумні люди. Але хто із нас, отак зараз так навіть навскидочку, хто може зараз сказати, в чому різниця, я зараз до українців звертаюся, в чому різниця між президентськими програмами, наприклад, Петра Порошенка і Анатолія Гриценка? А ми вибирали президента. А ми долю свою вибирали, ми в Європу збираємо. Нам просто нема часу цим займатися. Зато всі пам'ятають Ляшка. Тобто достатньо було клоуну взяти вила в руки, і маса десь сказала, дивись, як гарно. Тобто люди, просто щоб ви розуміли, люди не мислять в площині корисно-не корисно, чи там потрібно-не потрібно. Люди мислять в площині подобається-не подобається. І навіть в таких важливих питаннях, як власна доля, бо це питання власної країни, люди не розуміють, що цирк поїде, а клоуни в парламенті залишаться. І вони голосують за клоунів, бо подобається. Це є для того, що зовнішні ефекти, оця картинка, яку ви малюєте, це теж важливо. І чим більше простіша публіка перед вами, тим більш важлива картинка, а не ваші аргументи. З цим завершили. Правило третє. Звучить так. І насправді я так собі, бо я їх сам формулюю, тобто це не книжний текст. Можеш убити – убий. Не можеш – посміхайся. Убий, ви розумієте, щоб я вас не закликав до радикального. Чому? Наведу вам приклади. Перше питання. Так, завжди хочеться знищити суперника. Тобто зрівняти його з землею, витерти об нього ноги, так, щоб він вже більше не піднявся. Це інстинкт. Це тут. Але перед тим, як піти на поводу свого інстинкту, задайте собі питання. Чи впевнені ви в тому, що цей клієнт уже більше не підніметься? І пам'ятайте друге, ми з вами живемо не в механічному минулому столітті, ми живемо в інформаційному. І все, що ви скажете, і те, як ви будете витирати об нього ноги, все залишиться в інтернеті. І ще один аргумент, чому не варто це робити. Ви маєте пам'ятати, що коли ви хочете убити клієнта, насправді ви не хочете зробити краще для справи. Тому що цим ви його не переконаєте. Цим ви не переконаєте
інших людей. Ви тільки принесете собі задоволення, собі особисто. Наведу вам приклад, знову-таки, з української політики. Це відома політик всім Юлія Тимошенко. Людина, яка політично сповідувала тактику випаленої землі навколо себе. Людина, яка своїх політичних, навіть не тільки опонентів, а в першу чергу союзників, рівняла з землею, щоб, не дай Бог, вони не виросли біля неї. Чим це закінчилось? Вона викликала страх. Так, вона викликала страх перед собою, як перед потужним, безкомпромісним лідером. Янукович, якого вона дійсно налякала своєю діяльністю по повній схемі, просто посадив її в тюрму від страху. Я хочу вам нагадати, хто став першою її жертвою в політиці. Це був Петро Порошенко, з яким вона першим сконфліктувала, коли вона стала прем'єр-міністром, а він був головою РНБО, і тодішній президент Ющенко відправив обидвох у відставку. Хто сьогодні Порошенко? На що може розраховувати Юлія Тимошенко в своїй політичній кар'єрі? Чи думала вона про те, що таке може бути, коли вона рівняла його з землею? Є головне правило, яке, ви люди молоді, і ви мусите просто повірити таким старим, як я, на слово. Все, що ви зробили, повернеться. У самий несподіваний для вас The most спосіб. unexpected moment. Всі, кого ви поклали, встануть. І чим більше вони вас будуть боятися, тим більше вони будуть збиратися разом і рівняти вас з землею. Тому наслідком є наступне правило. Будьте великодушні. Річ у тому, що хто в селі виріс, добре знає, що якщо ганятися за щуром, він буде від вас тікати. Але якщо ви заженете його в кут, і йому не буде куди тікати, він буде кидатися на вас. Не заганяйте своїх опонентів в кут. Ваше завдання – не знищити його, ваше завдання – перемогти. Дайте йому можливість зберегти лице. Пам'ятайте, що ваш опонент теж людина, і він теж хоче орієнтуватися на лідера. Якщо ви дозволите зберегти йому лице, він визнає вас лідером і підтримає вашу думку. Це те, що вам потрібно. І на завершення, так, щоб вже остаточно вас не втомлювати, кілька порад. Вражайте людей, щоб запам'ятатись. Не втримуюся. Є такий анекдот, він дуже добре ілюструє цю тезу. Коли хлопець запросив дівчину на перше побачення, і вони пішли в парк. Вони вийшли на міст над річкою, дивились на зорі, а потім хлопчик взяв і кинув дівчинку з мосту в воду. Побіг, витяг її з води і знову підняв на міст. І вона каже йому, для чого, за що? І він їй каже, розумієш, цілуюсь я погано, і цей перший поцілунок тобі не запам'ятається. А от політ з моста ти запам'ятаєш на все життя. Тому вражайте, щоб вас запам'ятали. Вражати можна не всім. Є кілька речей, на які рекомендую вам просто звернути увагу. Знаннями. Це я про те, що до виступів треба готуватися. Занурюйтесь в специфічні теми. Знання загальне вам простять, загальне незнання вам простять. А от, скажімо, знання в конкретній вузькій темі оцінять. Будьте шляхетні. Тому що тільки лідер може дозволити собі, лідер і сильна людина може дозволити собі не боятися бути шляхетним. І люди, і ваші опоненти це оцінять. Використовуйте гумор, тому що тільки впевнена в собі людина може дозволити собі жартувати. І, звичайно, допоможуть зовнішні ефекти. В даному випадку, якби я з казкою прийшов. І це те, чомусь всі вважають, що це головне. От в зовнішніх ефектах порада практична – не пересоліть. Тому що, я собі так думаю, як би ви красиво не розмахували руками, як би ви тут нижній брейк не показували, якщо ви говорите абсолютні дурниці, це тільки підсилює ефект. Навіть якщо ви щось прочитали, чому я кажу, я почав з цього, знаєте, всі чекають, як маніпулювати, як цей. Навіть якщо ви щось прочитали, що це допомагає, особливо рухи правильні і так далі, тренуйтесь. Це моя вам порада. Не лінуйтесь перед дзеркалом, тренуйтесь.
Як приклад, можу вам сказати, от підручники з невербальної поведінки говорять про те, що дуже важливо, коли ви говорите до людей, щоб вони бачили ваші долоні. А ви пробували говорити з відкритими долонями? Have you tried to talk like that? Як? Тобто це потребує So you need to тренування. have some practice in this. Будь-яка деталь. Any Будьте detail уважні, needs to be не practiced. пересудіть. Задавайте супернику уточнюючі питання. Не виставляйте супернику високу планку, тому що це приземлює вашу самооцінку. Те, що він говорить, то ще не значить, що він щось про це знає. Якщо ви запитаєте його, звідки ця інформація, а хто автор, а в якому році ще вийшла ця праця, 99 із 100 клієнтів не зможе відповісти. Це прекрасний спосіб показати некомпетентність. Одне із правил публічного спілкування, пам'ятайте, скільки би ваш опонент не навів аргументів, хоч 100, достатньо зруйнувати один, але зруйнувати так, щоб в це повірила ота третя сторона, і тоді можна завершити фразою «ну і всі решта аргументи ваші так само не And витримують you критики». can Це вибиває опонента завжди з колії, він намагається вам доказати, що це не так, він починає підвищувати голос, він починає програвати. Не грайте на чужому полі. Як тільки ваш опонент починає затягувати вас в незнайому вам тему, ніколи не пробуйте дискутувати з ним там, де він сильніший. У вас має бути своє поле, де ви король. І будь-якою ціною затягуйте дискусію на свої drive поле. to- Як це робити? Це практика, окремі тренінги, заборони. Не використовуйте ніколи прямого образу. Ніколи, ні при яких обставинах. Це так само ознака непрофесійності, страху, всього чого завгодно. Це обнулення вашого рейтингу. Старайтеся не використовувати абсолютно неправдивої інформації, хоча ловити на цьому опонентів дуже корисна справа. Я був свідком неодноразово, коли людина могла вийти на трибуну і сказати щось на кшталт. А ви знаєте, що там Європейська хартія екологічної там поведінки, 28 пункт, параграф номер 1, забороняє робити те, що ви пропонуєте. Зал в шоці. Потім з'ясовується, що ні пункту такого нема, в принципі, хартії такої нема. Ну рішення вже прийнято. І But то the рішення, decision- яке було but потрібно the decision клієнту, is який це говорив. already got. Цим можна досягти, ви можете скористатися такою річчю, цим можна досягти короткотермінового ефекту. Ну після того цей бумеранг вернеться. І все, що би ви потім не говорили, не буде вам віри ніколи. І це ще якщо вас ще хоч раз підловлять на неточності, ви втратите будь-який авторитет. Набагато страшніша річ, це хороший інструмент, але це і дуже страшна річ, в якої треба, ну, вона може бути застосована проти вас. Це напівправда. Використання напівправди. Very good. Ну, приклад вам наведу, конкретний приклад особистий. Тобто ми говорили з людьми про інформаційну політику органів влади і говорили про те, що якщо сама влада не продукує інформацію про себе, то в головах людей набирається тільки негативна інформація, тому що влада в нашому суспільстві, як правило, це більше загроза, і відповідно люди говорять, в основному поширюють негативну інформацію. Ну, тобто там було багато тексту, але встає людина, яка просто планувала завалити лектора. І задає питання. От уявіть, що ви сказали цю річ, от вам йде питання в очі. Судячи по тому, що ви говорите, ви заперечуєте основоположні закони, зокрема закон Гаусса, який в тому числі регулює застосування теорії ймовірності, один із базових законів. Ну, що ви на це відповісте? Скажіть мені, хто знає про закон Гаусса? Ну, просто велике щастя, що у мене технічна освіта, і я знаю, що таке закон Гаусса. Він стосується дійсно оцінки певних ознак. Він говорить про те, що якщо, скажімо, ознаки, по яких це все йде дослідження, є абсолютно не зв'язані між собою, якщо їхня загальна безполезно перекладати, якщо їхня загальна сукупність не впливає на окремо взятий цей, тоді можна застосовувати закон Гаусса, і тоді він дасть вам середньоарифметичний показник у
скажімо, ймовірних подіях. Тобто, але, скажімо так, тобто закон Гаусса можна використовувати в оцінці, в прогнозі подій. Ну це напівправда, тому що в цій ситуації він не підходить. Але знищити лектора, знищити вас як опонента такою річчю дуже легко, тому що там сидить ще 200 чоловік, і вони питання навіть не слухали. Тобто люди не розуміли питання, але зато вони дуже добре бачили, що ви не могли на нього відповісти. Як правило, в таких випадках треба, це практика знову-таки, мати чергові фрази, які дозволяють вам не показати власної необізнаності, але зійти з теми, можливо, навіть апелюючи до того, що це не всім буде зрозуміло, і зійти зі спеціалізованих тем. Но пам'ятайте, що це є дуже гостра зброя. Використання напівправди, те, що неможливо пояснити логікою, може знищити ваш авторитет. Ну і остання фраза, яку хотів вам сказати. Я знайшов вислів Черчилля, дуже цікавий. Якщо прагнете досягти успіху, не намагайтеся бути делікатним чи розумним. Використовуйте грубі прийоми. Бийте одразу в ціль. Поверніться і ударте ще раз. Потім ударте ще сильним ударом з плеча. І я хочу ще собі отримати окреме задоволення і доповнити самого Черчилля. Я би закінчив цю фразу словами. Зробіть все це, але зробіть це красиво. Я бажаю вам перемоги.